Всім добрий вечір. Йдемо з Борькою на розвідку. Підемо ще глянемо на оте на згарище, що ліс вигорів, що я показувала. Борька сьогодні на рулетці в оранжевому шейничку. А ну зараз дожину покажу. Ку-ку! Борька, привіт! Ось один із Борькиних ошейничків. Сьогодні вирішили погуляти так. Боря, то какі, не можна! Ти що? Біжи вперед, а ну біжи. Ти ж тепер ділок, у тебе рулетка довга, можеш бігати скільки угодно. Боря! Боря, ти що окуня включив? Боря! Боря! Ідемо, ідемо! Блін, ну що ти мене це запутуєш? Жопа мала. Побігаємо. Давай. От жав палку. Дай палку. Палку дай. Дай палочку. Неси, неси. Дивись, як бідний з тями палка випала. Коротше, прийшли сюди, де горіло. Зараз показую. І воно до сих пор он тліє. Димок. Вон, бачите? Я не знаю, просто видно дим чи ні. До сих пор горить. Тут такий участок вигорів. Що це просто треш. Борис, не можна. Шашликів хочеш, еге? Повітря на Київ, йо пересете. Там, коротше, воно горить. Зараз покажу. Горить іще. Щось хіробо пожарники потушили. Приїхали через 3 часа тільки тушити пожар. Після того, як їм позвонили. І повітря на горі. Йобі мать. А тепер уявіть, скільки тут загинуло тварин. Борис. Акуратно. Гніздечки, зайчики, гніздечки з яєчками, пташки. Це сонечко. Це Борічка, моє сонечко. А. Коротше, очаговище. Та тут ти що? Тут вигоріло. Та тут. Ось я зайшла, вон тут ні кінця, ні краю, коротше, нема згарищу цього. Ай, це капець. Давай, сюди йди, кажу. Сюди йди, пішли. Йдемо, йдемо. Вилазь. Погоріло. А тут взагалі капець. Тут такий участок вигорів. Нормальний котежний городок через пару годиків построять. І дима куча, коротше, вночі горить. Йобі мать. Ось так от. А що це? А, це, я думала, може, кусок кістки якоїсь. То дрова. Що? Ти втомився вже? І втомився? Пить будеш? Водичку будеш? Чаламакаєш. Ой, мій горобчик чаламакає. Ага, набігався. Стомився. Все? А ліс сухий, капець. Папороть висохша. Кущі висохші. О, бачите, що робиться? Ко мені! Борька в кущі какать походив. Що? Що? Пішли, гуляємо. Красота, да, яка це у лісі, алея тут березки. Ліс сухий, поэтому і грибов немає.
Якби суток троє відлив іменно без перестанку, то й гриби були б. Що це тут біжить до мене такі в кущі, а? Пішли, виходь, виходь. Йдемо, виходь, пішли. Пішли, пішли. Борька побачив чужого. Боря, близько не можна. Що? Що там? Кося? Конячка там? Да? Подружка моя. Привіт. Подружка моя, привіт. Іди сюди. Кось, кось, кось. Кось, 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 кось. Іди до мене, іди. Кось, кось, кось. Ти мене помниш, не? Я тебе кукурузкою кормила, з поля приходила. Іди сюди, кось, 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 іди сюди. Не бойся. Кось, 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 іди сюди. Нічого ти, іди сюди, не бойся. Іди, іди, я поглажу. Привіт. Привіт. Чого ти? Ти ж мене не помниш. Красунечка. Красунечка така. Боже, мухи заїдають, бідняга. Красива дівчинка. Дівчинка така. Ти дівчинка. Дай я тебе поглажу. Ну чого ти? Ну дай поглажу, ну чого ти? Неси сюди! Неси! Ось, дивіться, корні сосни. Це тут горка. І вимиває постійно, коли дощ. Давай показую. Бачите? Корні сосни. Оце вони такі. Їх, вони не вниз ідуть, а розстилаються під землею. Ну, коротше, розкидаються так. Тобто не вглуб, а отак по периметру. Отак.